Засідання провів суддя Любомир Базан. Під час судового розгляду відбувся допит двох свідків обвинувачення – працівників Тернопільської міськради, які здійснювали технічний нагляд за деякими з об'єктів, де проводили, як вважає слідство, і обвинувачення роботи з певними порушеннями. Засідання тривало близько 25 хвилин. Заслухавши свідків, суддя Любомир Базан оголосив, наступне засідання відбудеться 19 лютого. Заслухавши клопотання прокурорів і учасників судового провадження, ухвалив проведення судового засідання відкласти дискусію інших свідків сторони обвинувачення. Тим часом до 19 лютого, до 15:45. Судове засідання оголошується завершено. Адвокат обвинуваченого Ростислав Лукашов від коментарів відмовився. Даний час на стадії процесу коментарів давати не буду. Завершення справи. Прокурор Тернопільської місцевої прокуратури Юрій Вікарук повідомив, загальна сума збитків, спричинених бюджету Тернопільської міської ради, становить 1 125 000 гривень. Посадова особа, так я зазначив, одного суб'єкту господарювання впродовж 15-17 років всупереч вимогам чинного законодавства, складаючи акти виконаних робіт, безпідставно завищив вартість закуплених матеріалів, а саме щебеню та піску різних фракцій. Згідно проведених на стадії досудового розслідування судово-економічних експертиз, вартість встановлених збитків становить 1 125 000 гривень. Частина з них, саме збитки у розмірі 500 000 гривень, відшкодовані добровільно. На решту прокурором приділено цивільний позов, який слухається разом із обвинувальним актом по суті. Окрім цього, накладено арешт на майно обвинуваченого з метою забезпечення виконання позову. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.